Журавлі, знаючи, що війна, прилітають з далеких країв в Україну. Ми, що війна, тікаємо за кордон. Радіти життю потрібно, но пам'ятати, що ми живемо в період війни. Ну, мої фізичні дані дають можливість боятися не мені, а той, хто зустрічається зі мною. Just a moment. $1 вхід. Нація – переможниця. Не нація – мучениця, а нація – переможниця. Що можна відповісти брехливій Москві? Владико, вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Взаємно вітаю. Сьогодні Україна вранці, вночі пережила черговий масштабний масований обстріл росіян. У багатьох областях були вибухи. Люди в інтернеті пишуть: «Я цілу ніч не спав, я спав, я молилася». Що ви робите, коли знаєте, що російські стратегічні бомбардувальники атакують Україну? Ну, я не слідкую, хто атакує, чи стратегічні бомбардувальники, чи якийсь інший момент. Ми постійно молимось, в першу чергу, за наших хлопців, які кожен день, кожну секунду на війні. І, звичайно, більше молитва посилюється із тривогою, коли ти чуєш повітряні ці завивання сирен, які закликають до особливо пильної уваги тепер вже на твоїй території, не на передовій, а на твоїй, тому що бомбардується вся Україна. Ну, молитва хоча б коротка, все одно звучить. Бо далі думаєш, ага, все в тебе надійно, під контролем, все під контролем. Ну, тоді, звичайно, заспокоюся. Не скажу, що кожен раз ми кудись ховаємося. Інколи, якщо це вночі, то й не чуєш цієї сирени і спиш собі спокійно під цю сирену. Вже до всього привикаєш, і до сирен теж вже організм не так ярко реагує на такі речі. Хоча збудження буває тоді, коли особливо десь перед тим якісь трагічні наслідки, коли загинуло особливо багато людей, тоді вже наступна ніч більш така чутлива, і ти вже реагуєш на завивання цих сирен, які звучать. Спасаюся єдиним. Людей сам персонально молишся, і якщо є моє розуміння, що я от знаходжуся зараз в сирена, і є якась небезпека, тримаєш, як кажуть, вухо востро, щоб не попасти в якусь неприємну історію. І людей теж закликаєш до того, що не треба легковажити такими випадками. Все одно треба хоча б мінімум ця історія між двома стінами, не бути надто безпечним, іначе можуть прилетіти дуже неприємні історії. Тому себе налаштовую на це, людей закликаю завжди бути пильним. Це як в ранковій молитві. Бідіть і моліться, щоб не попасти вам в напасть. Ми маємо перший тиждень посту. Які рекомендації людям ви даєте в цей особливий період? Це саме перше – це усвідомити, що наступив піст. І що треба починати зараз і тут. Не відкладувати, щоб потім не знаходити собі виправдання, щоб не нести якихось постових подвигів. Вони всі індивідуальні. Якщо би говорити загалом, то піст – це обмеження. А в чому суть обмежена? В кожного індивідуально. Хтось обмежується в їжі, а хтось і так не може вже багато чого споживати. Хтось обмежується в багатослів'ї, бо дуже багато говорить, а хтось мовчун, в нього інший подвиг. Кожен подвиг встановлює сам по собі. Закликаємо, щоб ми молилися. Тим паче, що цей акцент, про який нам диктує війна, цей акцент повинен бути в першу чергу людям нагадуванням, що ми цей піст проводимо в особливих умовах, в особливих випробуваннях. І що тут не лише ти тепер маєш думати і дбати про себе, а маєш за кого молитися, тому що багатьох рідні знаходяться на передовій. І ми маємо за кого молитися. І тому цей піст, я особливо закликаю людей, не стільки до обмежень в харчовому плані, скільки до посиленої молитви. Бо маємо за що молитися. А ми знаємо, що якщо не Господь береже місто, даремно трудиться сторожа.
якщо не Господь береже нас, то даремно наші труди. Але згадуючи слова ченця, коли якого запитують, чи ти будеш поститися, молитися, він каже, так, з допомогою Божою. Тобто повинна бути своя воля і наголос, я буду це робити, бо я це хочу, але якщо мені Господь поможе, то я навіть доброчесно це виконую. А якщо ти будеш надіятися тільки на себе, ну то це буде голодовка, це буде якась напівмолитва, напівщось, якась буде виконана формальність якоїсь дії чи якихось правил на протязі посту. А якщо з допомогою Божою, то піст дійсно відбудеться як велика праця людини самої над собою. Тому що піст – це праця самим над собою. Чи не здається вам, що тепер ми почали сприймати піст не так суворо, як колись? В різні часи піст завжди проявляється по-різному. Сьогодні піст цьогорічний – це війна. Ми весь час будемо вертатися до війни, і оці хлопці, яких ми ховаємо, це таке, знаєте, встряска для людей, що щось в житті відбувається незвичне, ми до цього не привикли, ми щось не до кінця ще й навіть розуміємо. Хоча ніби розум з однієї сторони дає сигнали, що війна, але поки тебе особисто вона не торкнеться, то ти так сприймаєш. Так, поскільки-постільки. Ось, наприклад, о 9-й годині ранку кожен день звучить в нас заклик із соборних озвучень, із соборного озвучення, загалом по місту. Практика ціє по містах. Там Луцьк, зупинись. Давайте пошануємо хлопців, які сьогодні воюють на фронті. Пошануємо тих, хто віддав своє життя. І, на жаль, максимум назбирається 50% людей, які зупиняються. Ми маємо можливість бачити по площі, які тут, максимум 50%. Тобто 50% не усвідомлюють, що це війна, 50% ніхто не хоче шанувати. А ось коли воїна виносять з храму, тут реакція вже більша. Уже 80% реагують, стають на коліна, і 20% продовжують, ніби це їх не стосується. Хоча це не вузько-релігійне дійство, поховання воїна. Хто б сказав, я не цієї конфесії, там вони собі своє. Ми пошановуємо героя, який захищає наше життя, а не приналежність до конфесії. Тобто навіть 20% все одно не реагують. Автомобілі продовжують їхати по проспекту Волі, хоча біля фотостенду всі проведжають воїна в останню дорогу, ніхто не зупиняється. Ось вам результати. Але така зміна акцентів все-таки проходить. Власне, з акцентом на війну і те, що пов'язане з нею. Тобто, хтось в тебе на фронті, ти присутній на похороні, за упокійні богослужіння. Воно все-таки людей міняє. І, відповідно, все-таки люди, пробуджуючись всередині, пробують це проявляти іззовні. Тобто прихід до храму, отримання поста, якогось обмеження. Не всі. Є сьогодні дискотеки. Один із наших священнослужителів сказав, прямо під ним дискотеки відбуваються. І що саме парадоксально. Ну, то, що дискотека – це ще 10-те питання, але в середу і п'ятницю. От іменно не вівторок, четвер, а середа і п'ятниця. От таке біснування, яке проходить навіть неосмислено в підвалах багатоповерхівки. Відбувається таке, я там не був, я не знаю їхнього сценарію, як там, але ну таке є. На жаль, таке є. Я не проти того, що якісь відбувалися заходи, там день народження у кого ще, але воно сьогодні повинно бути трошки із згадуванням і нагадуванням, в який період часу ми живемо. Радіти життю потрібно, но пам'ятати, що ми живемо в період війни. Різниця григоріанського і юліанського календаря – це раніше була зміна в нерухомих датах. Тобто Різдво, Стрітення, Преображення вже тепер будуть в іншу число. І коли ми переходимо на новоюліанський календар. Тобто новоюліанський календар має спільність із григоріанським календарем в нерухомих датах, які я назвав Різдво, Стрітення, Преображення.
і інші. А ось Григоріанський і Новий Юліанський різняться в вичисленні Пасхалії. Пасхалія у нас як вичислялася раніше за просто юліанського календаря, так і за новоюліанського, принцип один і той же. Після весняного рівнодення перший повний цикл і повний місяць – це буде вербна неділя, наступна Пасха. А в католиків інший закладений принцип. Тому тут в нас не співпад в датах відзначення Дня Пасхи. А от з цією зміною календаря, бо ЦУ перейшли на новий календар і... А Пасха залишилася по-старому. Вичислення Пасхи залишилося по-старому. Як ви бачите по вірянах, чи надають люди цьому якогось значення, ніякого. Чи хочуть вони там дізнаватися, чи в принципі сказали, що Пасха незмінна, і так люди собі й думають? Люди взагалі довіряють, по-перше, священнослужителям, а по-друге, ми роз'яснюємо, чому, за якими принципами встановлюється те чи інше свято в той чи інший день. І коли людям аргументуєш, то вони це сприймають. Тому в нас безболісно пройшов цей перехід з одного календаря на інший. Залишається тільки привичка. І то багато хто по привичці привикли, що 19-го, наприклад, січня треба святити воду, і всі йдуть. Хоча свідомі християни вже прийшли воду святити 6-го числа. 19-го було дуже мало людей. Ну були. І ми розуміємо, що ще яблука прийдуть святити. Також в два дні і 19-го, і 6-го. Інші дні ще будуть путатися. Не всі серйозно до цього відносяться, не всі уважні. А йдуть таке по старінки такому, по принципу старому. А скільки парафій Волинської єпархії ще живе за старим календарем? Нуль. Усі перейшли. 100% всі перейшли. Здається, говорили про певний термін Волинь адаптації. Волинь завжди була прогресивною, Волинь завжди була освіченою. Я вам назву маленький приклад. Середньовіччя, коли вже з'явилося книгопечатання, я не говорю про якусь іншу сторінку, коли з'явилося книгопечатання, коли наука почала розквітати, найбільше типографій було на Волині. Наприклад, Луцьке Євангеліє, своя ж типографія, Острозька Біблія, Пересопниця, Дерманське. Ну, будь ласка. Є ще Луцько-Волинське Євангеліє, віднайшли ще його, розпечатують. Тобто, я вже не говорю про те, що типографія у Львові Фьодорова, який є також відомий чоловік. Це тільки одна невеличка частина в радіусі 100 кілометрів. Дивіться, скільки типографій. Сьогодні нема стільки типографій, а раніше було. І освіта, відповідно, Острозька академія, яка тут найбільш нашумівша, і звідки взяли кращі кадри для того, щоб відкривати і Києво-Могилянську академію, і греко-латинські школи, які там існували, і університети, які прийшли, в тому числі Російської імперії. Все це звідси освічено. Волиняни достатньо освічені, і тому вони швидко перелаштовується, тому що це йде в мотивація не моди, йде в мотивація не тому, що так треба, йде в мотивація наукова, на науковому дослідженні, на наукових прикладах. Маємо інформацію від Волинської ОВА, що з початку повномасштабного вторгнення 72 парафії, якщо правильно усе знайшли ми дані, покинули Московський патріархат. І от з початку цього року, 24-го, цих парафій лише 4. Чи бачите ви цю тенденцію на зменшення храмів, які парафії, які хочуть покинути МП і приєднатись до ПЦУ? Ну, коли ми, скажімо, згадуємо синусоїду, то вона так вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, то за таким же принципом пульсує і життя людське. Воно назбирується, якийсь виникає акцент, і тоді раз масово пішло, потім знову затихає. Потім знову збереться який акцент, знову переходять. Так ми мали приклад переходу в Київський патріархат, такий, коли утворилася Незалежна Україна, такий самий, такий яркий час, це коли отримали Томос,
теж раптово всі пішли. Потім знову притихли, здавалося, що вже Томос не спрацював, і всі вже визначилися. Коли почалася війна, знов черговий всплеск. Такі всплески будуть відбуватися в тому числі і в селах, де гине воїн, от село собі спокійно жило, а потім привозять воїна, і людям відкривається, що вони знаходяться в обіймах ворога Москви. І вони кажуть, ні, щось неправильно, нелогічно. І тому вони починають щось розказувати, розмовляти, кажуть, ні, ну, напевно, настав час нам, і так переходять. Тобто такі всплески будуть або в великих масштабах, або в малих, але процес не зупиняється. Важливо, щоб процес не зупинився, а фаза активності, вона завжди буде вверх-вниз, буде збільшуватися, зменшуватися, залежно від сезону, активність парафіян буде відбуватися. От зараз почнуться весняно-польові роботи, вже буде всім не до церкви, не до чогось, тому що треба йти на город. Всі будуть сіяти, орати, потім вже буде знову акцент до церкви, потім ще до чогось буде акцент. Тому я рахую важливим тим, що процес не зупиняється. Люди покидають сам храм, це вже ціла громада приймає рішення. Але самі люди давно вже роблять відтоки з тих храмів Московського патріархату, в які вони раніше ходили. Тому процес іде. Не можна сказати, що а фаза, вона сьогодні менша, завтра буде більша. Це неважливо. Головне, що йде процес. Процес дозрівання людей, що вони українці. Процес дозрівання людей, що вони входять в храм Московського патріархату і пора його покидати або переходити всією громадою, або сам покидає цей храм. Волиняни, вони достатньо свідомі, і цей процес ми бачимо по всіх храмах, він відбувається достатньо активно. Громади – різні етапи, а люди – у нас, напевно, відсотків 40 людей, які хоча б кожен раз храмів збільшується, які ми відкриваємо, нових людей, які прийшли в цей храм. Частина виїхала за кордон. Частина прийшли в храми, які вже відкрилися і функціонують, а нова хвиля прийшла. Так що я вважаю, що цей процес йде. Скільки парафій доєдналися до ПЦУ разом зі своїми священниками? Пропорційно, я би сказав так, 1 до 10. 1 до 10. З 10 громад один священник. Ось такий плюс-мінус, от такий відсоток. От рахуйте, скільки громад перейшло, стільки і священників. Якщо у нас перейшло за минулий рік 40 громад, то перейшло 4 священника. Цього року ще 10 громад, а може вже є 10 громад перейшло, і перейшов вже один священник Московського патріархату. Тобто я би сказав так, 1 до 10. Ви спілкуєтеся з цими священниками, які переходять разом з своїми вірянами? Ну, звичайно, ми тепер одна єпархія, і в нас спільні задачі. І що вони кажуть? Мотивація, чому не перейшли раніше? Чи що маєте на увазі? Чому не перейшли раніше? Чому вирішили все ж таки підтримати рішення людей? Ну, всі дозрівають по-різному. Всі дозрівають по-різному. Ну, от, наприклад, один священник перейшов, тому що його брата забрали на фронт, і він йому порозказував, і цей прийняв рішення. Десь священник з громадою в тісних стосунках, і йому аргумент громади, що ми переходимо, батько, ви з нами? Так, я з вами. Я ж залишаюся з вами, ну, то переходимо. Десь хтось надивився на неправду Московського патріархату, яку вони подають. Мотивація священників, особливо під час війни, що патріарх Кирил благословляє одній своїй пастві вбивати іншу свою паству. І, ну, і вони, як я можу знаходитися під опікою такого патріарха, який, ну, якщо його вважати батьком, що це за батько, який одному синові каже вбивати другого сина? Ну, то що ж це за батько, який дає таке благословення? І тому в кожного різна своя причина, чому він довгий час був там. Але більшості сидять там, тому що так привикли, хтось якийсь мотивує на зразок. Там, раніше його виховали не канонічно, не благодатно. Хтось тільки свята Москва спасе, хтось має родичів в Москві. Ну, знаєте, євреї, які виходили з Єгипта,
40 років ходили по постелі, бачачи живого Бога, і далі пробували ліпити золотого тільця. Так були виховані. Хоча бачили живого Бога. Ми з Радянського Союзу виходимо подібно, як євреї з Єгипта. З тими самими звичками. А священники – ті ж самі люди, які вийшли з Єгипта. Які тяготіють далі до Єгипта, до котлів єгипетських, до рабства. От важко їм покинути це рабство. Тому історія показувала, що жоден з євреїв, який вийшов з Єгипта, в землю обітовану не увійшов. Тільки Мойсей здалека побачив. Ісус Навин, правда, увійшов, але це вже було, це дитя вже пізніше, як він частково тільки застав цей Єгипет. А так жоден з євреїв, всі загинули. Ось такий прикрий факт, тому ми все-таки маємо відсоток краще, ніж в євреїв. У нас 1 до 10. А все-таки кожна десята парафія приходить зі своїм священником. Тут можна потішитися тільки. У Волошках на Ковальщині вже дуже тривалий час. Люди, попри те, що вирішили перейти до ПЦУ, служать у місцевому будинку культури. Нещодавно взагалі відбулася бійка. Я думаю, ви знаєте про цей випадок. От в Камені-Каширському віряни просять допомоги ЗМІ, щоб зайти до храму, тому що Московський патріархат не пускає, попри те, що теж було прийнято рішення. Чи намагається єпархія якось владнати ось ці ситуації проблемні? Чи кожна парафія сама мусить пройти ось цей нелегкий шлях? Ну, найперше, ми не втручаємося в жоден із процесів, які відбуваються на початку бажання людей перейти, як і процес, коли відбуваються якісь місцеві там сутички. Тобто ми, скажімо так, не очолюємо ці моменти протистояння, тому що переходить до нас громада Московського патріархату, де більшість вже дозріла об'єднатися, а частина ще не дозріла об'єднатися. Тому це конфлікт не ПЦУ і УПЦ Московського патріархату, а це конфлікт всередині громади. І ця громада повинна мати рішучість і бажання усвідомити, що вони своєю більшістю, згідно чинного законодавства, мають право господарювати на своїй території. І тут повинен закон захищати оці законодавчі акти, які прийняли. В любих правилах меншість повинна підкорятися більшості. Але в нас дуже часто буває, що агресивна, беззаконна меншість і така дуже спокійна, ліберальна більшість. І от тому ці протистояння найчастіше стають на рівні словесних якихось там перепалок. Ну інколи є гарячі голови, де приміняється фізична сила з бажанням один одному доказати, чий це храм. Тобто якісь більше старі конфлікти між людьми, які існували в громаді, старі конфлікти, вони знайшли сьогодні тему, навколо чого можна побитися. Тобто так в селі Темі не міг один одному щось доказати. Тому проблеми дуже часто, я не кажу, що всі, але дуже часто ті проблеми, які десь тихенько існували в селі, протистояння між людьми, потім виразилися, і це дуже яскраво проявилося в храмі. Там немає ніякої такої глибокої ідеології, це якісь внутрішні невдоволення, які люди виражають. В тому числі захищаючи просто священнослужителя, бо він там чийсь кум, чийсь знайомий, або просто не дамо його образити. Ось різні стосунки є. Є різні священники, є різні стосунки. Тому ми не втручаємося в ці конфлікти. Вони, люди самі вирішують, тому що ми опираємось виключно на законодавчу базу, а більшість приймає своє рішення, і ми їх радо сюди приймаємо. Ми не стоїмо осторонь, ми надаємо юридичні послуги, ми надаємо адміністративні послуги, які їм потрібно, ми духовно ними опікуємось. Тобто задовільняємо духовні потреби на час, коли відбувається ось цей процес, надаємо їм священнослужителя, але весь процес переходу і входу в храм люди звершують виключно самі на своєму рівні. Росія використовує ось ці гарячі суперечки в храмах в своїх цілях.
і пише заголовки: ПЦУ захватує храми. Як ви на це реагуєте? Що можна відповісти брехливій Москві? Тільки одним висловом. Храми до нас переходили, ми їх будемо всі приймати. І будемо ініціювати, щоб тут московського чобота ні духовного, ні фізичного на території України не залишилося. Хай вони це усвідомлять, і хай ми сміливо їм скажемо: «Прощай, німита і Росія». Така наша відповідь. На третій рік Великої війни, на ваш погляд, позиція ОПЦМП якось змінилася? Чи вона лишилася такою ж, як і була на початку? Вони утвердилися, на жаль, вони з Єгипта не вийшли. Вони утвердилися в своїй позиції. На теперішній день висловили свою філософію. У нас сьогодні виражаємося, тримаємось ми за Онуфрія, тримаємось Онуфрія. Не менше вже говорять про Москву і про Кирила, кажуть, що вони вже відійшли, прийняли рішення, статут. Хоча це обманливий статут, я вже показував приклади цієї неправди. Вони зараз пробують організувати свою секту навколо, бо це не релігійна організація, це вже секта, бо їх не визнають жодна із церков, вони ні з ким не спілкуються. Як вони заявляють, що вони відійшли від Москви, а ні до кого не об'єдналися, ні з ким не спілкуються, то це секта. І вони зараз пробують як сектанти організуватися навколо свого лідера. І от у них тепер саме головне є їх лідер, не навколо лідера, а філософія залежно від регіону. Якщо на сході, то вони кажуть, ми будемо триматися Росії, якщо на заході, то ми навколо лідера і своєї церкви. Якщо на півдні там буде своя філософія, тобто залежно від регіону, від області, від села, там вони пробують подати свою філософію. Чому вони залишаються окремо взятою структурою на території України? Тому справедливо буде, щоб людей не обманювати, Верховна Рада повинна прийняти остаточне рішення заборонити таку структуру. І це для людей зніме останню шору, якою вони прикриваються, що вони якісь не такі, трошки не такі. Вони нарешті повинні визначитися. Або вони православні українці, які повинні скласти одну об'єднану православну спільноту, або вони залишаються на узбіччі історії і дійсно позаявлять тепер відкрито, що вони секта в обличчі, православному обличчі, яке до православ'я не має ніякого відношення. Можна припустити, що для багатьох вірян цієї конфесії от статус гонимої церкви, припустимо, якщо їх дійсно заборонять, буде навпаки ще однією мотивацією переконуватися в тому, що вони відвідують істинну церкву, як вони кажуть. Це така стара російська басня, що от церква має бути гонимою. Так ніби у нас оце фінський синдром, да, помагати терористам. От в них оцей синдром, що вони от бідні, вони такі нещасні, і треба помагати російським терористам. Оце їхня така філософія. І вони її підтримують і пробують людей дурити в тому, що от, якщо ми гонимі, значить ми праві. Значить, а за що ви гонимі? Ви ж не за віру гонимі, це коли гонимі люди за Христа, за віру. От тоді це праведність страждань. Ну тебе гонять за то, не гонять, а з тобою борються, тому що ти прихильник руського міра, ти прихильник московського патріархата, ти пошанувальник Володимира Путіна, ворога України. От за що тебе ганяють в Україні, за що переходять, тікають від тебе парафії. Від них же тікають парафії. То яке ж це гоніння? Не закриває держава парафія, а парафії від них тікають. Значить, це не гоніння. Це не гоніння. Тому, ну, це таке, знаєте, рабство, аби я сказав такі. Бути, вони зараз в позиції таких невизначеності, що їм робити, куди йти, а з Кремля їм вже тепер не дзвонять, і вони бояться визначитися. Залишається ж далі кліриками московського патріархату, журнал,
Це свідчить випущений в Москві, що вони є всі ієрархи московського патріархату. Ну, що ще можна сказати? Ну, якщо говорити за ну, халуї, яке ще до них більше слово притягнеш, як одне із аргументів. Кількість парафій у Волинської єпархії збільшується, чи вистачає нових священиків? Волинська православна академія спроможна забезпечити весь західний регіон кадрами на парафії, які виходять із московського патріархату. Західний регіон – це не тільки да. Волинь. Я сказав, західний регіон. Ми так робимо, а себе в тому числі, в першу чергу. Кадрового голоду немає. В одному з інтерв'ю ви сказали, що планували стати лікарем-стоматологом або так, музикантом. Так, було таке. Але як сталося так, що ви є священнослужителем? Я вважаю, що це промисел Божий, бо ні туди не поступив. Ні туди не поступив. Була спроба поступити. Спочатку одна професія, а потім другу професію. І я не поступив ні туди, ні туди. І коли треба було готуватися, це ж зараз репетиторство є, а раніше хлопець з села не так легко було поступити. І треба було готуватися щось більш серйозніше, коли готуватися, мається на увазі, отримувати додаткові знання, ще треба було заробляти собі на хліб насущний. Я пішов працювати в Почаївську лавру. А коли пішов працювати в Почаївську лавру, при зустрічі з одним монахом, він каже, а в семінарію не хочете? Я б тобі благословив піти в семінарію. Що для мене було повне здивування. Я собі не планував бути ніяким священнослужителем. А на яку роботу ви пішли туди? Ну, в Почаївську лавру? Робота світська. Моя світська, світську спеціальність – це слісар контрольно-змінюючих приборів і автоматики. От. І мене по цій спеціальності і взяли. А виконував будь-який послуг, який давали. Там вже не тільки щось одне робиш. Треба туди перевели такий. Був. І по фаху йшов, і різноробочий. Дуже було по-різному. І тому я навіть не знаю, якщо попробувати, що таке бути священнослужителем. Власне, це було моє перше знайомство з владикою Яковом. Він тоді був в гонінні і був священнослужителем, знаходився в Черкасах. Ось, а ми з ним з одного села, і ось мені рекомендували побути біля нього і подивитися, як можливість поступити в духовну семінарію. І от, власне, бувши біля нього, тобто я прислуговував в храмі, я працював біля храму, і був келейніков тоді ще отця Якова. Я подивився, як він живе, що робить, що це за служіння. Таке що особливе. Вас, можливо, здивувало? У вас же були свої уявлення про життя священнослужителів до того, як інші, ви познайомилися? По-перше, це люди, які живуть свідоглядом, а не інстинктом. Ну, не просто працювати на хліб насущний, ще щось. Поза хліб насущний ще щось є, якесь життя, якесь переконання. Аскетизм, той же самий, якесь обмеження. Не якесь обмеження, а строге обмеження. Тобто, ну, вдома там вроді постишся, але ж по-різному буває. А там ні, чітке правило. Те, що я там вдома не виконую, не розумію, там полуночницю читати, опівнічну читати, от Якову. Регулярні, великий такий чин ранкових вечірніх молитов. Вдома помолився, почитав коротке правило і пішов і на службу. А це відповідний чинничок кожен день за порядком. Тобто я побачив інших людей, що є люди, які от, християни, але живуть за іншим принципом, не так, як це заведено в міру. Це було для мене подивування. Спосіб життя. Ну, багато правил, там стосунків між людьми, менше зрадливості, більше доброти в стосунках один з одним. Це церква пропагувала і безпосередньо отець Яків багато чим дивував. Все такі крупинки, які назбиралися, що я думаю, напевно, треба піти повчитися. В крайньому випадку, я ж все одно не збирався бути священником, цікаво, піду повчуся, подивлюся.
Ось. Ну, а коли вже почав вчитися, тоді вже до кінця був сформований, що я хочу бути священнослужителем. Ось, якщо коротенько, то так. У священників православної церкви є два варіанти. Або він одружується і приймає священичий сан, або він стрижеться у ченці. Як ви тут обирали? Я не випадково казав про Великого Якова. Для мене життя священнослужителя такої в повноті побачене було, власне, на прикладі отця Якова. І тому мені це заімпонувало, такий спосіб життя. Ну, а потім до думки, потім багато було з таких символічних речей. Коли нас вигнали з Почаївської лаври, наприклад, то Тицяків каже, да не журися, нас несправедливо з лаври. Не ми пішли з лаври. Лаври нас вигнали, і вигнали не за порушення якихось певних правил, тому що вони були напоумлені Москвою. Лавра тоді стала на сторону Москви. І нас вигнали не за ісповідання віри чи порушення правил сповідання віри. І тому дуже часто тих, кого несправедливо вигняє з лаври, стають єпископами. Ну, а для мене стати єпископом, ну, це чернець. У нас неможливо стати єпископом, якщо ти не чернець. Чому я побачив, що, ну, напевно, їм треба ставати ченцем. Бо несправедливо, але це було таке, як додатковий аргумент. А потім переконання, якщо ти хочеш все цілою, і я вже в дорослому віці, це ж не романтика 18-літнього. Якщо ти хочеш все ціло по традиції, ти повинен від чогось відмовитися. Ти маєш ідею, значить, все остальне тобі буде заважати. Я хочу всеціло посвятити своє життя служіння Богу, церкві, людям, то сім'я тебе буде обтяжувати, тому що вона забирає на себе увагу, і ти повинен приділяти увагу. Не стільки зможеш приділяти церкві. І то стоїть, якщо ти або всеціло служиш, або вибираєш інший шлях. Я обрав цей шлях. І ті додаткові аргументи, які стояли переді мною, такі символічні моменти, які траплялися в моєму житті, такі. Можу сказати, тому не все ще готові розказати, але були одні деякі було приклади, які там до кінця мене переконали, що я повинен обирати цей шлях. І я його обрав. Ви пригадуєте ось ці емоції, відчуття всередині, коли ви склали вічні обіти? Ну, такі якісь, які та нема такої емоції. Це щось в тобі міняється. Ну, перевертається. Якийсь не то, що інший світ. Ну, змінюєшся, ти відчуваєш, що ти змінився. Не знаєш, що, але змінилося. Ну, змінився, звичайно, і змінився по відношенню до спілкування і погляду до людей. І взагалі до життя. Тут нема такої, що якась обрав якусь філософію. Зміни відбулися, їх словами не поясниш. Бо це більше на такому чуттєвому, більше на чуттєвому рівні, а потім це почало виражатися з прийняттям особливо сану, там, діаконського, священичого, ну, тоді вже остаточно. Вже. Багато хто приходить, я думаю, що це в мене унікальний, але я тут не унікальний. Я думаю, що багато хто із священнослужителів, особливо, коли приймаєш єрейське свячення, люди, які стоять в храмі, для тебе стають, як твої діти. Це таке народження материнства. Священника народжує материнство. В тебе, як, коли жінка народжує, в неї нема чужих дітей. Оце народження, материнство, яке народжує, воно навіть в тварин. Наприклад, левиця може захищати ягня від іншої левиці, щоб його не з'їло. Собака може приймати, викормлювати тигрів. Бо під такі приклади є, да? І молоко вона кормить, тобто материнство народжується. Оце що служити, тебе нема чужих дітей. І вони тобі якісь близькими стають, ти за них починаєш всіх переживати. За когось більше, когось менше, але тебе нема байдужості. Бо, звичайно, бувають різні настрої, тобто кожен день не можеш бути сталим, буває по-різному, але чужих немає. Тому і так я думаю, що в багатьох священнослужителів воно народжується, як він плекає це материнство в собі, да, оцю любов до пастви, по-різному. Це як і жінка. Одна зробить аборт, друга народить, викине на смітник, третя підкине в яслівце, відкрите вікно.
четверта віддасть, щоб вулиця виховувала, п'яте готова кинутися за вогонь і воду за дитину. Точно, але байдужих нема. Від того ми не перестаємо із поваги до жіноцтва, до материнства вшановувати жінку, цілувати її руку. Із поваги. Точно так і священнослужителі. Різні бувають священнослужителі. Є різний час вони проявляють себе як священники. Є ревні, є просто звершують службу, є різні. Різні є. Але в перший момент ось це материнство все одно воно народжується. Я його так називаю словом материнство. Можливо, є якісь інші слова там, чи хтось по-іншому проявляє, якось називає це. Я це називаю так. Прийшовши сам. От таке відчуття. Ви згадали про вигнання з Почаївської лаври. Можете пригадати, як це було? Як вас повідомили? Чи це були якісь обшуки? Як це було? Ні, це було... Я був келейником Великого Якова, він же був намісником Почаївської лаври. І після Харківського собору повстало питання, кого поминати під час богослужіння. Тобто Харківський собор відмовився визнавати Філарета своїм предстоятелем, звичайно, що порушивши всі правила. Порушивши, я не буду по-новому зачитувати. Відповідно, за поданням з Москви, командою з Москви, прийняли на цю посаду Володимира Сабадана. І за богослужінням треба було вже поминати Сабадана. Владика Яків, як справжній чернець, послуг, в першу чергу, закону церкви, віддані своєму предстоятелю, який його і святив, і при якому він, можу сказати, жив і трудився, і в Черкасах в першу чергу. Поки не з'ясувалися обставини, він поминув і Філарета, і Сабадана. І першого, і другого. З'ясовується ситуація. І, будучи підускувані російською агентурою монахи, росіяни-монахи, які там жили в лаврі в той час, збунтували народ і виставили це як основною причиною, що він не може бути Почаївською лаврою, адже він не присягнув Москві, а залишився з Україною. З цієї мотивації його намагалися вигнати з лаври. Ну, а я як келейник захищав його, тому у нас в боротьбі, в штовханині ці виштовхали за браму Почаївської лаври. Ну, якщо коротко, то так, все останеться деталі. Отака причина вигнання із лаври. Мене і Володимира Якова одночасно. Він поїхав на Київ. Я думаю, що це ми не сприймаємо це як вигнання, як щось таке, те, що нас образило. Ми навпаки сприймаємо це як промисел Божий формування майбутнього церкви. Бо вигнавши Якова з лаври, це подібно, як Лот вийшов із Содома і Гомори. Коли його вигнали, ті міста загинули. Тому Владика Яків, вийшовши з лаври, він поїхав до Києва, до Філарета, митрополита блаженнішого. Поїхав, а перше апостольське правило і говорило, говорить тепер, бо вони, власне, його і прочитали, що два єпископи можуть ставити третього. І два єпископи, патріарх Філарет і митрополит Яків, поставили єпископат весь. І тоді це став кістяком єпископату, який почав називатися Київський патріархат. І коли на об'єднавчому соборі вже в 18-му році ніяких претензій зі сторони помісних церков, в першу чергу Константинопольської церкви, не було претензій до законності свячення єпископату. А якби уявити, щоб лаври монахи Якова не вигнали, Філарет залишається один. І ідея Київського патріархату, не народившись, померла б. Тому Московський патріархат сам народив, і монахи Почаївської лаври – це ті, хто народили Київський патріархат, вигнавши Якова. Тому Велика Яків є родоначальник Київського патріархату, і є родоначальник законної ієрархії на території України. І тепер ніхто нічого не може закинути, і всі сприймають як законну ієрархію, законну церкву, таїнства звершувалися на законному, канонічному, благодатному рівні. І все, і спілкування відповідно у нас, і всією православною спільнотою йде як
християни християнами, ієрархи з ієрархами, а не ми якісь там з боку припілку. Владико, ви є публічною людиною. Віряни звикли вас бачити в храмі, на території собору. Як ви проводите час поза територією собору? Чи можете ви от серед дня вийти прогулятися? Не практикую. А на територію я виходжу, обично, в вечірній час. Можу собакою гуляти, мене можна зустріти. Я ходжу в більшості. Ну, хіба що є якісь там зустрічі, ще щось. Тобто я покидаю територію собору. Якщо запрошений на якісь міроприємства, які треба відвідати, чи богослужіння, яке я звершую поза храмом. А я вдіваюся світську одежу, вигулюю собак, чи якісь там інші справи чисто господарського характеру, де не передбачається ходитися в духовному платі, так що я можу бути і в світській одежі, і за межами храму. Всі не впізнають, дивуються. Був у нас один такий, в мене була одна така історія, після чого я зрозумів, що не треба спокушати людей. Я ще хотів мені наголосили на тому, що похилився хрест, де стояла каплиця Іверської ікони Полесі Українки. Я вирішив піти подивитися, в чому там причина, щоб дати розпорядження священнику, який там поряд опікується, щоб навів порядок і перемонтував. І ось я йшов швидким кроком туди, до цього. На зустрічі йде велосипедист, побачивши мене, так задивився на мене, голову повернув, що вдарився об липу, яка там оце поряд. Він велосипед впав. Він: «То ви, не може бути, можна я вас фотографую?» Кажу: «Зачекайте, я постою, сфотографуйся, то ви ще поранитеся». От. Після цього ви вирішили, що краще вечір. Що, да, що люди реагують в міру зовсім по-іншому на мене, тому я стараюся не спокушати, хоча я зі всіма спілкуюся, відкритий до діалогу, до спілкування і на вулиці, за межами вулиці. Тому що я знаю, що я митрополит, і треба себе завжди розуміти, що ти людина, в тому числі. І з людьми треба спілкуватися не тільки з церковного ОМОНу, а й безпосередньо в житті, як ми з вами в кабінеті. У вас є улюблені місця для прогулянки? Над стирьом. У вечірній час? Над стирьом. Вам не страшно там? Ну, мої фізичні дані дають можливість боятися не мені, а той, хто зустрічається зі мною. А нерви лоскотав. Цього року виповнюється 20 років, як я на Волинській кафедрі, то я собі лоскотав нерви, коли в нічний час перші рази проходжувався попри зоопарк. Не теперішній реставрований, а ще тоді він був. А що таке лоскотати нерви? Я йшов, там, по-перше, собаки вискакують, і ти вночі не бачиш, хто на тебе нападає, то я йшов обережно, це в першу чергу. А потім два рази мене лев налякав, він же там починає вечірній час перегукуватися. Він як заривав, я думаю, що він вискочив зараз десь, і не страшний сам був лев, як не знаєш, з якого гла він вискочив на тебе. Потім я заспокоївся, от тоді це було, хотілося такого, не знаю, адреналін, напевно, появився. Та я ходив собі лоскотати нерви, щоб пройти, коли лев ричить, і собаки на тебе нападають. Там вони там за цим, ну, поближче до стиря вони там. Там в них є своя. Потім, коли я вже було не цікаво, бо я вже знав, звідки вони вискакують, вони там мають свій осідок мають. Так що я вночі ходив. Зараз вже по парку не цікаво, там світиться. Я люблю ходити, коли темно. Там ніхто не бачить, ніхто з тобою не здоровається. От бачите, як назло всюди вуличне освітлення робить. Вуличне освітлення, і тому тепер, щоб не спокушати людей, я стараюся так ходити на вулиці, щоб менше. Пробував бігати. Навіть були в мене піші проходження. Я робив пробіжку по дамбі, по парку. Ну, важко, бо всі зупиняються, і дуже часто незручно, бо людина, коли тебе бачить, по-перше, дивується, бачить тебе в спортивній формі, а по-друге, благословіть якось бігти, зупинятися, благословляти. Такий дискомфорт. Тому для мене процес такої якогось подорожі, для мене він складний на ті ближчі території. Тому я, якщо десь, то стараюся так, щоб не менше мене знають.
Хоча, виявляється, надто публічність і добре, і погано одночасно. Добре, бо впізнають, а погано, в тому плані погано, що люди не знають, як себе вести. І ти не знаєш, як, бо ситуації бувають, що в таких випадках люди хочуть. Такий маленький буває інколи дискомфорт. Так що буває різне буває. У вас є двоє чотирилапих улюбленців, правильно? Так. Марш. У мене є парочка, Маршал і Одарочка. Я так називаю її рифмовано. Як давно вони у вас? Маршалу виповнилося вже 8 років, а Одрі півтора року менше. Молодша нього, їй 6,5. Це мої найближчі друзі. Це вечірній час, це їхній час. Я коли днем займаюся справами церковними, а ввечері це таке. Не скажу, що це особистий час, бо це ну, час присвячений собакам, скажімо так. Тому якраз є можливість оглянути всю територію, чи ніхто не загубився. Ось вони територію контролюють. Можете сказати, що от з собаками у вас якийсь особливий зв'язок? Так, особливо з Маршалом. Ну, він практично розуміє, він не є дресирований там на якусь одну функцію. Функція його основна – охороняти контур і все. Але я коли з ним розмовляю, він практично все розуміє. Ну, дуже розуміє. Я кажу, Маша, ти тільки тобі залишається ще тільки розмовляти. Ну, команда виконує не так, як дресурою займається, так от там сидіти, лежати. Я йому спокійно кажу, без допінгу там. Кусочок м'яса там чи давати, чи ще там щось. Ні, можна його без заохочення, він прекрасно розуміє. Просто для того, щоб собака тебе розумів, треба з ним постійно розмовляти. І він через свій інтелект, собака ж до 100 слів розуміють значення. І я йому розказую, наприклад, що пішли спати, все. І він пішов, буду спати, я сюди прийшов спати. Сьогодні ночі щось його там розбудили, ці сирени. І він почав співати зранку, а коли сирени виють, вони, собаки на це реагують. Я кажу, Маша, ну ще 6-ї години нема, дай поспати. Він подивився на мене, і він пішов спати. Таке це вже був не сон, я вже вставав, бо це треба йти на полуночницю в монастир. Але два слова йому достатньо було, без дресури. Так що я можу сказати, що він мене розуміє. Дівчинка, вона складніша. Дівчинка як жінка. Там її не поймеш. Вона вроді зрозуміла команду, потім зовсім друге зробила. З ними тут складніше дресурі піддається. Тим паче, що як для неї, постійки авторитет, для неї авторитет Маршал, то вона більше його слухає команди, там, чим мої. Там в них своя мафія собача. Ось, тому я команди даю Маршалу, а він же її дресирує. Тому в мене така по інстанції. Більше дресирує менших. Також в одному з інтерв'ю ви сказали, що чим більше їздиш за кордон, тим більше любиш Україну. Тим більше стаєш націоналістом. Угу. Я би сказав так навіть. Можете сказати, чи є у вас улюблене місце за кордоном, чи загалом Єрусалим. Країна? Єрусалим. Люблю два міста. Єрусалим і Відень. Єрусалим по духовній частині, Відень по... Це справжні німці. Не Берлін, а якісь інші міста. Ну, він мені так видається. Такий, пахне аристократією. Такою більш справжньою аристократією. Єрусалим пов'язаний, звичайно, це місце паломництва, місце молитви, місце особливе. Тому для мене цих два місця, на які мені подобається їздити. Я не скажу, що я вже там був, все бачив. Кожен раз приїжджаючи, я черговий раз щось для себе відкриваю. Я небагато поїздив по світі, тому може ще якісь є гарні місця. На сьогоднішній день ось цих два міста для мене є там, такими самими цікавими із закордонних міст. А так я більше відкриваю Україну. Настільки у нас багато. Вперше, наприклад? Не то, що вперше, але черговий раз це Жовпа біля Львова. Ось це місце для мене по-новому відкрилося. Ми сьогодні дуже часто подаємо себе як нація-мучениця.
нація страдальниця, мучениця, така от вся поневіряння, все. І оця ця сторінка для нас ніби така, ну от, ніби притаманна. І ми святкуємо свята більше тоді, коли нас набили. Наприклад, поїхали на козацькі могили. У нас чомусь свято, коли нам надавали по морді. Хоча це більш прикра частина історії, чим радісна. Але ми забули за Жовку і за Жовкевського, який в 1610 році пішов, надавав по морді москалям, взяв в облогу і завоював місто Москву, забрав звідтам царя Шуйського, вивіз його звідтам, поставив свого губернатора. Тому я справедливо вважаю, що Москва – це частина Волині, яка належить до наших земель, ну, до речі, там в орбіті наших інтересів. Ось. І причому, що це унікальний випадок, коли росіяни з плачем проважали Жовкевського, коли виїжджав звідти, він залишив після себе управителя. Але це ми завоювали. Тобто ми нація сьогодні повинна усвідомити, українська нація, нація-переможниця. Нація-переможниця. Не нація-мученця, а нація-переможниця. Оце треба. І це не одна битва під Конотопом, хто її пам'ятає. Там, де ми, знову ж таки, взяли в полон і дійшли до самої Москви, ну не взяли штурмом, а Острозьки, які дійшли до Москви, а битва під Ковелем, хто знає, битва під Ковелем 1916 року. Був такий, так називаємий, Брусиловський прорив, так його дуже все вихваляли, але щось його пробували показати на наших теренах, хоча біля Ковеля взяли в полон і знищили українці разом із Австро-Угорщиною, ми тоді були в складі Австро-Угорщини, цей край, взяли в полон і знищили 50 тисяч московитів. Хто про цю переможну битву знає? Ніхто не знає про цю битву. Так що ми можемо наваляти москалям дуже запросто і дуже сильно. Просто в це треба повірити. Ще раз наголошую, з нації мученці і страдальниці треба усвідомити, що ми нація переможниця. У нас багатюща культура, у нас справжні воїни. І ми, скажімо так, сьогодні маємо весь потенціал перемогти. Допомагають нам чи не допомагають? Раніше це перемога буде по-любому. Залежить від того, як поможуть нам на кордоні наші друзі, швидше переможемо. Якщо вони не допоможуть, чи будуть помаленьку допомагати, довше. Просто шкода тих хлопців, які загинуть на полі битви, чекаючи допомоги із-за кордону. Але хай пам'ятають, той самий Жовкевський, який поїхав допомагати молдаванам, в захисті їхніх інтересів, хай згадають і французи, хай згадають поляки, хай всі згадають, як ми їм на протязі історії приходили і допомагали оборонятися від їхніх ворогів. Тому сьогодні трактора, які стоять поперек дороги, повинні бути загружені зброєю і їхати з тими тракторами сюди, на схід, вести зброю для наших хлопців, щоб захистили свою демократію. Хай не нас захищають, хай Союз захищають, але поле битви там, під Авдіївкою і іншими містами. І наостанок ви сказали, що повертаючись за кордону, щось там змушує вас ставати ще більшим націоналістом. Що саме? Вони, подивишся, наскільки люди вміють любити самих себе, виконуючи оцю перша заповідь – полюби Господа Бога. Друга – подібна – полюби ближнього. Як? Як самого себе. І дивишся, як люблять євреї себе. Чудово, прекрасно, як люблять австрійці самі себе, інші народності, які люблять самих себе. І ти приїжджаєш, думаєш, а чому ми в Україні так себе не любимо? Ну, себе не глядимо, все чекаємо, що хтось щось прийде, за нас щось зробить, вирішить наші проблеми. Ми самі не хочемо себе ні любити, ні шанувати, ні підтримувати. От чекаємо, що нас хтось мусить батогом заставити любити свою землю. Змінишся сам, біля тебе зміниться весь світ. Спасешся сам, біля тебе спасуться тисячі. І тому от в цьому порівнянні, як люди можуть любити себе, свою землю, дороги, машини, стосунки, сервіс,
релігію, будь-що, наскільки вони це вміють своє любити і своє показувати, своє вихваляти, хвалитися цим, ну це просто дивуєшся. У нас храм, святиня, мощі в храмі. І для людей, ну та є мощі, є храм, там, ну є православний там і все. І це ніби все зрозуміло. Ходять, не ходять. Загинув воїн, частіше прийшли, більше прийшло. Нема покійників, нема воїнів, вже знову розслабилися, знову не ходять. Не шануємо ми своїх, не шануємо себе. Тому ж самому Ізраїлі приходиш, екскурсовод каже, тут був Ісус Христос. Був той Христос там, не був той Христос. Ну він нас так переконливо розказав, що ти, знаючи прекрасне священне писання, і знаєш, що там не міг бути Ісус Христос. Ну він так тобі розкаже, сам по віросповіданню іудей, ну так тобі розкаже про Христа, що ти віриш, що там той Христос був. І йдеш туди, і вроді йдеш поклониться, і каже, ну, just a moment, $1 вхід. І все, і $1 ти вже заплатив, зайшов, щоб подивитися на місце, де був Ісус Христос. Віриш? Ну так він міг хвалити, хоча іудей. Міг хвалити свою, хвалить свою землю, не своя релігія. Ну так хвалить, що ти вмієш. І ми всі за кордон, там на екскурсії, всі за кордон, ми приїжджаємо. Ну ми не можемо привабити сюди туриста в Україну. Чому у нас нема паломників? Ми всі там в Грецію поїхали, ми всі їдемо в той самий Ізраїль. Ну я не бачу мільйонів греків, які би приїхали в Почаївську лавру, чи Києво-Печерську лавру, чи в Луцьк. Я, окрім там Умані, не бачу море євреїв, які би сюди приїхали на паломництво. І процвітав в нас туризм. Ну де наш туризм? Де він, до мене питання риторичне? І де ті екскурсоводи, які так вміють переконати, що тут був хтось там із їхніх, ну прямо, що і за вхід $1. Де? Де те море автобусів великих? На 50 чоловік, що вони там не можуть вміщатися. От, дивишся, як люди себе люблять. На рівному місці $1 зароблять. $1 в вхід і $1 бутилка води. І кажуть, обов'язково пийте. Не тільки в нашому автобусі беріть. І все. І до свого кума ще в магазин зайшов. Там ще в нього треба купити. От, всі люблять себе. Це прекрасно. Вони молодці. У мене до них ніяких претензій, захоплень. І ти приїжджаєш сюди і стаєш на це, починаєш ревнувати. Починаєш от, до всіх виставляти, а чому ми не такі? Це ж нічого поганого в тому немає. Хвалити, любити свою землю. І показувати, і оберігати. Чомусь нам треба змінити своє бачення і своє відношення до таких речей. У нас пробуєш реставрувати якусь пам'ятку, у нас тепер мільйон заборон, її не можна реставрувати. Євреї вже обкопали там все, обкопали, чи там був Христос, чи там був Мойсей, чи там хто вони все то копають, розбирають, фінансують, вивчають. У нас не можна. Така безвідповідальна місцева влада. Безвідповідальна. Що прийдеш, ну і щось вирішити. Їдьте на Київ. А на що ви тут потрібні? Якщо все вирішується в Києві. Приїжджаєш в Києві, вони там знають, що я збираюся тут купати, будувати, складати. І починаєш там шукати. Як про яку історію, про яку любов до себе, якщо ти запутаєшся в цих всіх бумажках. От і стаєш націоналістом, ревнуючи, нарікаючи на це, але це не момент, коли стоїть питання тільки нарікати. Ми все одно маємо тип. Вперед, і оцей націоналізм, який народжується, я думаю, ревність до свого, яке народжується в мене, в інших, ми все не переборемо. Вони не вічні, ті, хто нам сьогодні заважають. А ми свою справу українську будемо все одно робити, тому що це на благо людей, це на благо нашого краю, це во славу Божу, і це, в кінці кінців, воно нам так потрібне. І потрібно відроджувати пам'ятки, потрібно відновлювати культуру, потрібно відновлювати історію, причому хвалити, виставляти кращі сторінки історії, а не плакатися тоді, коли нас то спалили, то побили, то зруйнували. Якщо ми будемо плакатися, ніякої перспективи на розвитку не буде. Ну що, йде війна? Так, йде війна. Ну нічого, розвалили, будуємо далі. Побомбили, сміття позбирали і знову відновлюємо. Така робота, це наша праця.
ми прийшли в цей світ пройти випробування. Оце випробування для нас. Випробування перенести оцей хрест. Хрест війни, хрест руйнування, хрест блекаутів, хрест там ще якийсь, ще так щось буде. Не буде така вся блага, коли от зовсім нічого не треба робити. Оце наш хрест. Ми його повинні тверезо, як націоналісти. Націоналісти – той, хто любить себе, любить своє. Оце і справжній націоналіст. Тому приїжджаю звідти націоналістам, дивлюся, євреїв тих самих візьмемо, приснопоминаємих. У них же ж там постійно ті ракети літають. Ну, у них там побомбили, вони посиділи, розібралися і починають знову реставрірувати. Знову ракети прилетіли, щось там їм бомбили, вони пошуміли. Знову починають реставрірувати, відбудовувати. То до Йордана, то за Йорданом, то зайшли, то вийшли. Голландські висоти то взяти, там заміновані, вони не йдуть, вони пішли сюди, туристи завели навколо мінного поля. Нормально собі туризм іде навколо мінного поля. І ми ходимо, роти пороздивляли, ходимо. Каже, там був Ісус Христос, ну там зараз заміновано. Ну подождіть, я вас об этом потом скажу. Люди живуть, війна, і вони живуть. Вони ремонтують, вони розкопують, вони досліджують, вони люблять, вони моляться, вони підтримують один одного. І нам це те саме робити. Все. Я так бачу майбутнє України. Війна війною, а жити, одружуватися, народжувати, будувати і так далі. Тому що ми гірше худобини, якщо ми це не будемо поступати. Дивіться, різниця між справжніми українцями і худобою. Журавлі, знаючи, що війна, прилітають з далеких країв в Україну. Ми, що війна, тікаємо за кордон. Хто розумніший? То вони знають, що це батьківщина їхня. Приїжджають сюди на гніздо, яке тут. І війна війною, а він гніздо в'є. Він не відсиджується, цей журавель, в Польщі, бо там тепліше. Він сюди прилітає, на своє гніздо. А нас десь щось там, сірник запалився, і ми вже нема нас. Та які ж ми тоді патріоти, яка та любов до своєї землі. Думаючи, що туди нічого не прилетить. Якщо тобі Боженька визначив умерти, ти умреш. Якщо тобі визначено умерти в ліжку, ти в ліжку. Якщо в машині, знаєш, в машині. Живи праведно, праведно помреш. А помреш по-любому. А вже коли, то ми вернемося до цього питання пізніше. Владико, на цій позитивній ноті я вам дякую за бесіду. Дякую вам і вам гарного дня і до перемоги. До перемоги.